робота залишилась роботою. Психологічно страшно. Важко. Вибухи. Перепади світла, то нема, то є. Ми прилаштувалися. Ми працюємо в звичайному режимі, ну як звичайний це режим. На сьогоднішній день це звичайний режим. Інакше просто не можна зараз. Робота справді важка. Робота з людьми, робота з життям не одної людини, а з двох, і з мамою, і з дитиною. Тому та зірочки. А які у вас відчуття, коли ви берете в руки новонароджених? А виношували ви як загалом дитину в Херсоні? Ездила везде, ходила, конечно, и прилеты были, и все было, стрессы было, все равно как-то старалась не думать об этом, не переживать старалась. Чому взагалі місцеві жінки лишаються тут і народжують тут? Не знаю, может, наверное, каждый из нас на что-то лучше надеется. Надеяться, что все-таки это должно все-таки закончиться. Всему есть свое время, конец. В нас все було настільки круто. Жаль, мабуть, ми не цінували цього. Але тепер ми точно знаємо, що мир коштує дуже дорого. А от те наше життя, яке було до 22-го року, це взагалі безцінно. Так що, це звична жаль. Підемо. О, дивіться, отам Гопри, а отам Олешки. А от десь посередині, отам є якесь село, я його не пам'ятаю, вони звідти гамселять градами. Ну ось, а оце, бачите, оце зривною волною повибивало вікна. Але ваша лікарня дуже близько до лівого берега. Ага, близько. А що робити? Все одно ж треба робити. Ви ж розумієте, що є такі стани, які краще зробити зараз, ніж воно потім стрельне. Або в онкодиспансер, або ургентна хірургія. А коли до вас приходять пацієнтки, ви вмовляєте їх їхати там далі, Миколаїв, Запоріжжя? От дивіться, пацієнтка прийшла. Вчора були там в неї прильоти, там ще щось. Вона прийшла за поміччю і вона дуже сумна. От як ви гадаєте, це доречно було б їй казати, та їжджайте в Миколаїв, напевно, якщо ми це можемо тут зробити. Чи должен медик оставаться? Ми остались, тому що ми вважаємо, що так за потрібно. Тетяна Павловна, ми в себе вдома, це по-перше. Ми на своїй роботі, це по-друге. Ми не збираємося нікому уступати, віддавати, дарити якісь презенти в вигляді нашої країни, нашого дому, наших дітей, нашого. От ми поставалися тут. Ми вважаємо, лично, я думаю, моє мнення, личне мнення персоналу, який залишився на сьогоднішній час вдома, що вони вдома. Во время окупації виїжджали люди, бо страшно. Страшно було, треба було оформлювати свідоцтво про народження російське. От ми видавали довідки з українською печаткою. А вони реєстрували наших дітей і ставили свідоцтво про народження, у них було кримське. І їхня печать. Да, Херсонське не було вказано. Було вказано Автономна Республіка Крим. А ви не знаєте, чи у вас тут народжувались діти від російських солдатів? Ви знаєте, я думаю, що случаї були, але просто жінка не завжди про себе розкаже. Ми не навчені відкрито говорити те, що є. Думаю, буде слухати.
Ніхто ж не скаже. Це було як то позорно, що ли. Якось отак. Нас стояли ДНР, ЛНР. І вони нас ненавиділи. Вони нас ненавиділи. Вони нам прямим текстом казали, поживіть так, як ми живемо 8 років. Ми були такі раді, коли прийшли хлопці. Боже, ми плакали, мабуть, довго плакали. Ми теж якраз на зміні була, то ми півзміни плакали. Ми не повірили. Одні кажуть, це провокація, а другі кажуть, Ми не ні, повірили. це так. Ні, це провокація, ні, це так. Такий нежданчик був реальний. Прям. І саме характерно дихати стали по-другому. Скажіть, да? От якось в такому тонусі все время були, таке вічно такий піджатий, вічний. Та це прям сказати можна, що хочеш. Я в себе вдома. Ну, а це Але всі розуміли, що це тільки початок для нас. Так. Всі розуміли, що вони не перестануть нас кошмарити, звільнені територію. ми знали 100%. Ось є сліди першого прильоту. Тут вирувала пожежа, а влетіло. От дивіться. От сюди. Це було 12 січня 23-го року. Це артилерія сюди прилетіла? Ні, це був град. Угу. Але тут був персонал і одну жінку було поранено. Це якраз було на моє чергування, і для нас це було дуже несподівано. Як можна було вліпити в пологовий будинок? Це взагалі для мене. Ми раніше вважали, там десь прилетіло, десь далеко. Ага, чуємо далеко. Нічого подобного, недалеко. Його просто не завжди можеш зорієнтуватися, який той вибух іде і осколки летять. У нас молодша медична сестра була пострадала, коли в роддом прилетіло. Вона на вулиці йшла додому, я вже не пам'ятаю. В неї був осколок в нозі. 2. І оперували її, і друга, я вам розказувала, другий співробітник у нас загинув, операційна медсестра. Третя дівчинка у нас анестезіолог, на тому боці їх вбили. Це ті, хто наш. І хто, скажімо так, постраждав іменно від рук 100% від рук влади прийшли. Так що якось так. Колись тут було велике життя. Воно і є, трошки стіснені ми. Рибки у нас були більше, теж не витримує це все. І напруга, і в них теж, мабуть, стрес. Кажуть, не дає Бог людям іспитання, які він не може витримати. Це є робити? От безізвітності ми витримаємо, все одно ми витримаємо, а куди діватися? Цього не мало бути, однозначно не мало бути. Ми теж не завжди розуміли Донбас, бо ми жили це як... Ми не бачили того. І нас не зрозуміє той, хто не був в окупації. Однозначно не зрозуміє. Одні скажуть, що ви такі сякі, пересякі, другі скажуть, як ви це витримали. Скажімо так, це наш вибір. Це наш вибір, це наш. Ми осознано знали, ми були впевнені, що нас, як ті кажуть, освободять, що нас звільнять від цього. Ми були впевнені. Ми не... мітинги то таке. На їхні мітинги, на їхні паспорти не було. Просто був. Чесно, нас вкрали життя. Просто вкрали. Можна багато, а вкрали 2 роки життя. Просто його вичеркнули. Не навчання, не робота. Робота в нас є, це як в клітки закрити. От нас просто закрили в клітки. Якось
Кажуть, і це мене. Тільки хай було швидше це все мене. Соломон казав. А народ каже, якщо мене, то хай тільки мене.